Мы всегда поддерживаем КНДР в ООН и очень ценим вашу аналогичную позицию в поддержку позиции Российской Федерации, в том числе в вопросах, которые касаются проводимой нами спеціальної воєнної операції на Україні. Буквально щойно ви почули, як Лавров публічно визнав, що Північна Корея допомагає Росії вести війну проти України. Цікаво, а як на це відреагує цивілізований світ? А поки що трохи реакції московитів на атаку по місту Воронеж. Ой, а що сталося? Росіяни знову панікують і налякані? Ох, яка прикрість! Насправді ні, бо всі, хто підтримують Путіна, його режим та розпочату ним страшну війну в Україні, мають відповідати за це. І, схоже, справедливість таки візьме гору, бо тепер прилітає і туди, де раніше росіяни спали спокійно. Але це було раніше. Тепер і жителів Ерефії чекається нова реальність. Про неї і поговоримо. Вітаю, мої незламні українці! От як би не намагалися росіяни нас з вами знищити, дзузько їм, а не Україна. Ви дивитеся проект «Зна постукали» і з вами я, Інна Набок. І після чергової повітряної тривоги вже готова показати вам нові заяви пропагандистів та скиглення наляканих росіян. Тож ставте лайк, підписуйтеся на канал і поїхали. Отже, тепер спокійні ночі можуть тільки снитися і жителям російського міста Воронеж. Після того, як вночі 16 січня там пролунала серія вибухів, а місцеві дуже налякалися, там впровадили стан надзвичайної ситуації. Слухайте, та це ще не сильний насправді, якщо квартира вціліла, вибиті лише вікна. Втім, звідки росіянам то знати, як воно – жити під обстрілами? Але тепер, як бачимо, таки будуть дізнаватися. Бо ця війна має нарешті перейти на територію Ерефії, щоб всі ті, хто підтримують Путіна, відчули її на собі. Бо, на жаль, воювати Путін збирається довго. Ще гірше, таки є у нього партнери. Адже підтвердився той факт, що Північна Корея допомагає Росії зі зброєю. Тому ось такі заяви Лаврова вже, мабуть, світ не здивують. Мы тесно и плодотворно сотрудничаем с Пхеньяном на площадке Организации Объединенных Наций, других многосторонних организаций. 그리고 UN 포함해서 국제 기구에서 조선과 긴밀히 협력하고 있습니다. И безусловно, мы всегда поддерживаем КНДР в ООН и очень ценим вашу аналогичную позицию в поддержку позиции Российской Федерации, в том числе в вопросах, которые касаются проводимої нами спеціальної воєнної операції на Україні. Тож, як бачите, навіть росіяни вже це не приховують. Бо, знову ж таки, Путін вкотре розуміє беззубість Заходу. І, власне, нічого не боїться. Ні санкцій, ні погроз. А от експорт зброї з КНДР до Росії, хоч і грубо порушує численні резолюції Радбезу ООН, швидше за все, буде тільки зростати. Бо світ все бачить, але мовчить. Тож так і хочеться запитати, скільки ще світові лідери будуть грати життями українців? Втім, питання, звісно, риторичне. Тож єдине, що залишається нам, це боротися і підтримувати сили оборони. А ще не забувати, що Україна таки вистоїть і переможе. А Росія рано чи пізно таки сконає. Ну, просто тому, що керують нею люди з психічними розладами, а росіяни, які їх підтримують, живуть. Ось так. 35-й дом, 2-й під'їзд. Сьогодні 15 января. Вот так вот у нас все происходит. Это нормально? Все замерзшее.
абсолютно все. Холод собачий. Слухайте, а що вони хотіли? Як взагалі вони хотіли? Бути недолюдьми, відправляти своїх чоловіків, вбивати українців і при цьому жити по-людськи? Отже ж, наївні. От наші двері. Собаки, да, тут. І що зробити? От, на вулицю виходять. Это нам предложили поставить баки. Вот, пожалуйста. Это баки. Возле подъезда. Сразу. Это нормально. Вот он. Подъезд. Открите, пожалуйста. Та нормально, нормально. І так буде до тих пір, поки росіяни не усвідомлять, що Путін та його диктатура перетворюють життя Росії на середньовіччя. Тож і живуть вони у занедбаних нетрях, відключених від цивілізації. Звісно, не всі, але все ж таки кілька десятків мільйонів так точно. Добрый день. Мы жители деревни Заречная Орловского района. Сегодня у нас 13 января, 2 часа времени дня. Вот пришли на мост. Перебываемся для того, чтобы перейти на другую сторону. И всю зиму у нас так, с ноября месяца. Обращались уже во все, кому только можно обратиться, чтобы нам что-то помогли с мостом. Никаких действий не предпринимается. Что хоть нам делать? Кто нам поможет? Вот, перебывается человек, чтобы пройти в магазин. Даже хлеба нет. Сидим тут, как на острове, на необитаемом. И всю зиму так. Вот наш мост. Сейчас хоть немножечко освободился. Был затоплен полностью. Вообще до берегов была вода. Те, що ви щойно побачили, відбувається в селі в Орловській області Ерефії. Там, ось саме зараз, у 2024 році, місцеві переходять річку вбрід, бо міст розвалився. Та знаєте, що найцікавіше? Що їх ніхто не почує, скільки б відеоскарг вони не записали. Бо за документами цього мосту взагалі не існує, як і дороги до цього села, як і громадського транспорту, до речі. Натомість є 3-кілометровий обхід. А, до речі, що ще цікаво, коли жителі цього села попросили запустити хоча б шкільний автобус, то влада запропонувала дітей здати в інтернат. Я зараз не жартую. Запропонувала, щоб не потрібно було щодня возити дітей в школу. Ну що, як вам? Сподіваюся, саме так ви і уявляєте собі російську велич. Втім, напишіть краще у коментарях, я обов'язково прочитаю і відповім. І поки одні скаржаться Путіну і замерзають, бо йому глибоко байдуже, як живе його покірне стадо рабів, інші таки намагаються боротися за прихильність кривавого диктатора. І зараз розповім, хто і як саме. Надо, звісно, звертати увагу на ребят, які повертаються із зони спеціальної воєнної операції. Это все-таки, знаете, люди, когда решаются на это, да, когда проходят это горнило, возвращаются, да, очень многие приоритеты жизненные выстраиваются по-другому. Здесь уже не будешь прыгать без штанов на каких-нибудь там мероприятиях, понимаете? Здесь совсем по-другому на жизнь смотрят люди. Приоритеты другие, ценности другие. Такие люди, если у них есть склонность к роботі подобного роду, звісно, їх потрібно привлекати к этой роботі. Так от, не пройшло й 3 тижнів, як російський актор і виконавець Джигурда
До речі, хто забув або не знає, він же ж родом з Києва, а зараз активно підтримує путінський режим та терористичну війну в Україні. Так от, порадив Джигурда учасникам голої вечірки блогерки Насті Івлєєвої замолювати гріхи на Донбасі. До речі, про цю скандальну вечірку я розповідала ось в цьому випуску. Хто не бачив або забув, подивіться, щоб переконатися, що Росія – дно. Так от, співак Діма Білан, який теж, до речі, був на цій вечірці, таки прислухався до Джигурди і відправився в Донецьк. Щоправда, не до російських військових, а в дитяче відділення травматології. Походив, пофотографувався пафосно і, мабуть, все ж таки розраховує, що це допоможе йому повернути все російську любов. Та поки що таким жестом доброї волі це зробити не вдалося. Тим часом продовжує страждати від всенародного обурення на болотах ще одна учасниця голої вечірки – співачка Лоліта. Адже у російському Омську після доносу скасували її концерт. Він був повинен відбутися в п'ятницю, 12 січня. Та стало відомо це зараз, бо причиною скасування послужила скарга Ради отаманів козачого народу. Вони звинуватили співачку в пропаганді різного роду сексуальних збочень. Знову ж таки, після тієї ж скандальної вечірки. Також Лоліті Мілявській було відмовлено в гастрольному турі в ряді міст Підмосков'я. Тож, чекаємо тепер на кадри Лоліти з Донецька. Цікаво, як швидко вона відправиться співати та танцювати перед окупантами, щоб, знову ж таки, отримати прихильність росіянців. Ну і, звісно, Кремля. Бо, як то кажуть, Путіна не обирають, з ним живуть і помирають. Во-первых, хочу сказать огромное спасибо за безумное количество поддержки. Чувствую себя как в день рождения. Иногда, правда, кто-то очень грустным голосом мне звонит, спрашивает, как я. Кто-то плачет. Слушайте, ребят, все нормально. Жизнь есть жизнь. Кто-то спрашивает, чем я сейчас буду заниматься. Ну, вот видите, чем. Сейчас полы в квартире буду мыть, потому что не мыло месяца два. И кругом грязища, пылища, вот. Ну, а все остальное, еще раз говорю, жизнь есть жизнь. Тож нам своє робити – знищувати ворогів і Путіна на полі бою. Тому підтримуйте наших захисників та захисниць донатами, репостами інформації про перевірені збори на потреби Збройних сил України. І, звісно, вірою у них і нашу перемогу. Я ж дякую, що дивитеся та допомагаєте поширювати відео і таким чином руйнувати російську пропаганду. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Побачимось на 24-му каналі та у наступному випуску «З дна постукали». Бережіть себе, бережіть Україну, ми вистоїмо!